Вітаю вас на фабриці новин. Я Ірина Каблучко. І з нами в ефірі Микола Малмуж, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України. Пане Микола, вітаю, слава Україні. Вітаю, героям слава. Починаємо з хороших новин. Українські пілоти уразили пункт управління «Центр» в окупованому Луганську. Про це зранку у неділю повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. І добре, що пілоти благополучно повернулися додому. Одночасно, якщо подивитися на мапу Deep State, то від Луганська до найближчої точки, яку контролюють українські сили, десь 80 кілометрів. От хотілося б, якщо у вас є більше деталей цієї операції, отримати перше, як вдалося знищити з такої відстані, бо очевидно, що літаки не можуть залетіти прямо на лінію фронту, і кого потенційно там знищили. Ну, в першу чергу ми проводимо розвідроботу по всій окупованій території, особливо таких населених пунктах, як Луганськ, Донецьк і інші центри, де вони розміщають якраз або армійські штаби, або штаби напрямку, або штаби координації, наприклад, літальних апаратів, тих же безпілотників, авіаційних систем. От якраз це одні із стратегічних об'єктів. Поряд з військова техніка, озброєння, живою силою. От тому розвідка із допомогою нашої агентури, офіцери, які працюють в тилах, ну, зрозуміло, партизани, постійно виявляють такі об'єкти. І по Луганську вже не перший формат такої операції. Це довготермінова операція по виявленню конкретного об'єкту, штабу. Просто так ударити по тому періоду, коли там нікого немає, це не має особливого сенсу. Тому визначається графіки проведення зборів штабістів, першого керівного складу, їх можливо, так сказати, планування, які системи там є захисту від нанесення ударів, і зрозуміло, це безпосередньо підготовка по часу, по місцю, по якраз концентрації представників командного складу в штабі, от вже застосування або безпілотників, ракет, або літальних апаратів. От як ми говоримо, авіаційні можливості в нас, як правило, обмежені. Але часто створюється дезорієнтаційний формат. Ми наносимо удари по іншим об'єктам, запускаємо безпілотники або піднімаємо авіацію і демонструємо зовсім інший курс і напрямок. Тоді, відповідно, міняється напрямок руху і траєкторії безпосередньо на конкретний об'єкт. 80 кілометрів – це не так багато порівняно, але да, дійсно треба десятки хвилин для того, щоб і досягнути приблизно зони враження, нанести удар і повернутися назад. Тут уже залежить від комплексної дій і наших розвідників, тих сил, які координують роботу. Це дуже важливо, тут не тільки одна авіація, самої ударної авіації і зрозуміло прикриття і повернення. От така приблизно схема працює сьогодні, при тому, коли підготовлена стратегічна комплексна операція і там, де дійсно надзвичайно важливий об'єкт. По таким, ну, тактичним цілям, як правило, це окремі удари, як ми говоримо, безпілотників, ракет, інших систем. А вже коли треба поразити штаб керування, тут треба готуватись буквально, буває тижні, буває довше. Тому конкретний результат є, вже командування повітряних сил вже прозвітувало, тому результат вже досягнутий. Я думаю, що ми можемо привітати наших і льотчиків, і тих людей, які були задіяні в цій операції, з конкретним враженням і нанесення, відповідно, дуже потужно відчутно удару ворогу. Привітати і подякувати. Ви сказали, що такі операції плануються так, щоб вони збігалися з якимись нарадами, коли там можуть бути якісь офіцери високого рангу. Чи є вже інформація, бо офіційно поки про це командувач повітряних сил не зазначав, чи є інформація, кого, в якій кількості там вдалося ліквідувати? Ну, інформація, що дійсно ліквідація пройшла, але кількісний склад це буде вже доповідати розвідка, тому що самі повітряні сили цієї інформації не можуть мати. От, а розвідка повинна вже оцінити ситуацію. Я думаю, що це на стадії поки оцінки, вияснення. От, до того ми не можемо оприлюднити, хоча деякі дані є, але оприлюднити, я думаю, потрібно уповноважені особи. Тому що це залежить від того, наскільки ми, по-перше, маємо там і позиції, наскільки вони сьогодні ризиковані в плані розшифровки, розвідувальної спецслужби визначають порядок якраз передачі такої інформації і публічного оприлюднення.
Ну, тоді рухаємося вже до таких більш глобальних подій. Іран в ніч проти неділі випустив 300 ракет і БПЛА по Ізраїлю. 99% повітряних цілей вдалося збити, як повідомили в Цахалі. Притому ізраїльським військовим допомагали збивати американські військові. Ну, одночасно президент Америки Джозеф Байден вже скликав лідерів G7 для того, щоб обговорити, о Боже, що ж тепер з цим робити. Для вас це вже третя світова війна? А ні, ще третя світова немає. Це тактичний удар Ірану, поки пробний, я прямо скажу. Начебто відповідь на знищення представників КСІР, це корпус стражі Ісламської революції в Сирії, це при посольстві вони там знаходилися. Тому поки тактичні удари, це ще не глобальна війна. І я думаю, глобальні не буде, тому що в Ірану шансів розпочати якусь третю світову війну немає. Потуга Ізраїль, США, Британії, ряд країн-союзників, які були задіяні в цій операції, вона в сотні, а деякі ситуації в тисячі раз перевищує потугу Ірану. Комплекс нанесення ударів по Ірану, я просто займався цією проблемою системно багато десятків років разом з американськими, британськими, європейськими партнерами, не даємо шансів. Тому, да, дійсно, вони попробують зараз нести удар. Удар практично нейтралізований і виявився безрезультатним, хоча глобально це вже дійсно удар воєнного характеру. Але я думаю, що сьогодні розробка нових спеціальних операцій проти Ірану і саме головне стратегічний, можливо, варіант зворотнього удару по стратегічним об'єктам має знецінити перспективу всього Ірану. Тому я думаю, що зараз будуть іти консультації на рівні не тільки сімки, а в цілому НАТО. Країни, які приймають участь безпосередньо в договорі з Ізраїлем по захисту Ізраїлю, не тільки неба, але всього Ізраїлю випадок війни. Це буде продемонстрована єдина позиція, тим більше тут уже не чекали, як то в Польщі, в Румунії, що ракета Якавра там стрілять чи ні, а тут конкретно задіяні були сили засоби. Поки тактичного рівня, результат колосальний. 99% – це фактично нейтралізація цієї потуги Ірану, що була направлена на вирішення якихось стратегічних навіть завдань і враження багатьох-багатьох цілей, про що вони заявили по всім ЗМІ в Ірані. Уже йдуть святкування, хоча повний провал. А тепер, це тільки, так сказати, їх в їх. А тепер оця потуга, про яку говорю, може бути розгорнута і націлена перед силою. Або Іран все-таки припиняє цю діяльність і відповідно йде на системні зміни і поступи системи безпеки, або будуть нанесені відповідно удари на потужного типу. Оце якраз буде вирішальна позиція. Но те, що навіть якщо Іран продовжить війну із кооперацією, це не третя світова війна. В нього немає ресурсів для такої діяльності. Китай не втрутиться, Росія прямо не втрутиться, вона тільки буде намагатися розбуркувати ситуацію. Ну, можливо, чимось намагатися допомагати, але тут сама вона має проблеми на нашій території, на фронтах, навіть по боєприпасам, які ми говоримо, які потрібно ж і Ірану. Тобто глобально підтримати Іран в воєнному форматі не може ніхто. А Ізраїль вже концентрація потужних сил засобів високого стратегічного рівня. Тому шансів розгорнути якусь глобальну війну в Ірану точно немає. Да, дійсно, що це має продовження бути. Але я ще раз підкреслюю. І стратегічні удари можуть бути, упереджувані тактичні удари, або потужний оперативний і дипломатичний тиск на Іран, з яким він був вимушений рахуватися і відступити. Оце сьогодні декілька сценаріїв подій. Я думаю, що загрози якоїсь більш глобальної для Ізраїлю немає. Можуть повтори бути такі або локальні, але розгорнути якусь глобальну війну проти вже коаліції, яка не тільки згуртувалася, а застосувала всі засоби, а тепер вже будуть застосовані і всі засоби на авіаносцях, а це потужні балістичні ракети, які можуть рознести той Іран. Ми моделювали під час ситуацію, які ж потуги країн НАТО і в конкретній ситуації з Іраном. В Ірану там шансів практично немає. Пане Миколо, а якщо от так, як ви кажете, можуть бути декілька сценаріїв, і один з них – це такий дипломатичний тиск. Якщо знов лідери Сполучені Штати, які є в ролі такого світового поліцейського шерифа, який зараз переважно в кустах відсиджується, якщо вони знову обмежаться все занепокоєнням, критичним занепокоєнням і все, чи не розв'яже це руки, якщо не Ірану, бо, як ви кажете, у нього немає шансів,
то іншим країнам, які, ну, знов таки, та ж Росія, яка дивиться, що нічого не відбувається, і всі можуть воювати проти всіх, і Китай? Ну, першу чергу, ми говоримо про те, що стратегічні домовленості Ізраїлю, США, Британії, Франції, Німеччини, інші передбачають конкретний захист. Це не те, що з Україною. Та, вони допомагають, вони можуть виділяти якісь обмежені сили, засоби, ну, першу чергу, боєприпаси, деякі системи, але в обмеженій кількості, для того, щоб ми стримували ворога, не падали. А в цій ситуації це розглядається інший формат, що диктаторський агресивний режим, який загрожує Ізраїлю, загрожує, відповідно, демократичного цивілізованого світу, вже привід і конкретно угоди юридичні, які передбачають застосування сили потужної. Іран це знає. І розуміло, що навіть під час переговорів вони будуть не просто дипломатичні, а ще спілкуватися оперативні, бо чітко попереджено. Або ми наносимо глобальний удар без ніяких інших умов домовленості, або все-таки чітко Іран відстає, тобто припиняє цю всю агресивну діяльність і, зрозуміло, відпрацьована буде схема його умиротворення, так вже конкретні пункти будуть відпрацьовані. Я думаю, що там буде більш рішучі дії, тому що з Ізраїлем, як з Україною, я бачу, так не поступають. Ізраїль – це основний центр, умовно, і союзник, і США, і НАТО на Близькому Середньому Сході. І якраз він зможе стабілізувати ситуацію в цілому. Там ряд країн арабського світу, наприклад, Ірак і інші країни, також сьогодні налаштовані на протистояння чітко Ірану, тому що це їх також загроза. Пам'ятаємо, що Іран програв навіть Іраку в свій час. Тому там шанси дуже невеликі в плані розгортання якихось, ну, глобальних операцій на арабському світі, як проект миру, якась третя світова війна. В Україні це дещо говорить, що мова була послаблена позиція. Я думаю, зараз розглядати комплексно. З одного боку, це конкретні загрози Ірану, і як його умиротворити в лапках миру, силою і зброєю, або потенційно нанесли удари, а тоді дипломатії. І з іншого боку, що це реальний союзник Росії. Його треба послабити раз, а з іншого боку, в цьому комплексі і рішати питання по Росії. Тому що не нейтралізувавши загрозу з боку Ірану і Росії, для світу, особливо цивілізовано, це буде постійна загроза. А для того Китаю, про який ми говоримо, от підтримка Ірану, а це фактично, розуміло, і спільні дії з Росією, це формування вже вісі протистояння глобального ядерного типу. Я чітко знаю, тому що зустрічав керівництво Китаю, і включаючи главу КНР, міністра закордонних справ, радники Сі Цзіньпіна, вони не готові до війни. Вони готові гратись на протистояння. Але глобально підтримувати Росію, тим більше Іран в війні, військовим зброєнням, технікою, тим більше контингентами, ну точно ні. Тому в даній ситуації Індія і Китай будуть очікувати ситуацію, особливо Китай, можливо, там в деякій мірі підігрувати Росії, але глобально бачить, що Росія являється ініціатором загроз ядерного типу, балістичного. Це знищує людство, включаючи і китайців всіх, і індусів, і американців. Тому вижити нема шансів ні в кого. Отут уже цей фактор буде стримувати, задіяти якісь більш глобальні протистояння з Заходом для того, щоб допустити самознищення себе. А питання по Росії постане в будь-якому випадку, коли дійсно і союзники вже більше будуть розуміти, що конкретно загрози війною на країнам НАТО вирішуються на полі бою в Україні. Нейтралізація їх за рахунок поставки великої кількості точного озброєння, боєприпасів, техніки, от різних типів. Не тільки патріотів, що треба критично багато, не тільки сам ті, які також беруть балістику, айрісів, які беруть крилаті ракети і інші типи літальних апаратів, але і атакамси, F-16, і керовані авіаційні бомби від американців, радіолокаційний щит по всіх, крім систем ППО, від всіх типів ракет, безпілотників, літаків і гелікоптерів. Оце та потуга, яка нейтралізує Росію, а нам допоможе перейти до наступальних операцій по звільненню території. У нас шанс є не тільки тримати удари від Росії, як ми говоримо, півроку, а за півроку, відпрацювавши нову стратегію і перейшовши до потужного забезпечення новітніми силами, засобами і боєприпасами високого рівня, то розпочати звільнення території глобального типу. А в рамках глобальної безпеки
вже будуть настроєні на те, щоб вийти на архітектуру забезпечення нових правил світу, типу Хельсинський угод, ну вже в новому форматі, з новими умовами, де треба дійсно добитися виконання статуту ООН, принципів, відродження принципів міжнародного права. Це буде вирішено на фронтах в Україні, і зрозуміло, в Ізраїлі відносно Ірану, і зрозуміло, тоді будуть домовлятися про те, як жити по-новому. Але з попереджим агресора або їх нейтралізації, це одна із складових, військова складова і потужна дипломатична. Оце симбіоз перемоги на фронті і потужні тиски країн світу щодо формування нових гарантій безпеки всім, як Хельсинські угоди, включаючи Україну, це буде надійний формат протидії. Тому що буде кожна країна, глобальний гравець, думати про себе. Що зробить Росія, коли розпочне ядерну війну? До чого вона приведе? До знищення людства, прямо відповідає. Будуть якраз захищати. Але для цього потрібна глибока робота і з нашого боку, політичного керівництва, дипломатично, оперативно, розвідувально, і наших союзників. Точно так же конкретна робота, яка, я рахую, Славко ведеться із Китаєм, з Індії, Бразилії, Туреччиною, ну, багато інших глобальних гравців, які займають або нейтральну, або не до кінця ефективну позицію, в деякій мірі підігрують Росії. Оцей чинник треба зняти, тому що це загроза і їм. Росія в крайні випадки буде загрожувати ядерною зброєю, а це буде загроза не прямо, але об'єктивно і 100% країн, які сьогодні її підтримують або вичікують ситуацію. От ви сказали, що світовий порядок починає своє відновлення на полі бою. Для цього, очевидно, що потрібна зброя, яку ви перелічили. І якщо говорити про американську допомогу, от те, що відбулося, я маю на увазі така масована атака Ірану на Ізраїль, можна цю ситуацію бачити з двох боків. З першого, що можливо, це трошки буде як холодний душ для конгресменів, і можливо вони пришвидшать голосування за оцей пакет допомоги, який йде паралельно і для України, і для Ізраїлю. А з іншого боку, може статися навпаки, що і так, в принципі, в західних ЗМІ все менше говорять про Україну, тому що атака Хамас на Ізраїль, вона трошки витіснила цю увагу. І чи може бути так, що знов зараз всі будуть говорити, намагатися допомагати Ізраїлю, а не Україні? Це нам в плюс зіграє чи в мінус, так, щоб спростило своє запитання? Якраз, тактично це буде грати трошки на користь допомоги Ізраїлю більше, але глобально це розглядає питання про те, що Іран – прямий союзник Російської Федерації. І бачимо загрожує не тільки Ізраїлю, а й іншим цивілізованим країнам, зокрема арабським, та він протестує і США постійно загрожує європейським країнам, але з іншого боку він поставляє озброєння і, в першу чергу, боєприпаси, безпілотники Росії, агресору. Тому розглядають питання в комплексі, що і Росія, і Іран – це загроза цивілізації, це загроза на конкретних полях боїв. Сьогодні вже говоримо про такий формат, і що це питання упередження дій або нейтралізація загроз з боку Росії і Ірану комплексне. Не без одне без того не буває. Тому я думаю, правильний буде підхід. Сьогодні ми буквально ці дні спілкуємося із конгресменами, демократами, республіканцями щодо того, що вирішення питань підтримки в Україні і Ізраїлі це єдине комплексне питання. Нейтралізуємо двох союзників тоталітарного режиму, які застосовують всі методи терору. Оце саме головне. В Заході, я прямо скажу, та й в всіх країнах, ми заключали угоди, терористів повинні знищувати. Як на тактичному рівні, коли це ісламська держава в основному була, а це вже країни, терористи. Тому в даний момент, я думаю, що буде стратегічна концепція підтримки України і Ізраїлю з різних боків, включаючи всі види озброєння техніки. Для цього, я прямо скажу, щодо арсеналу, тому що, кажуть, мади достатньо, достатньо. Це особливо в США, на зовнішніх ринках закупівель достатньо всіх видів боєприпасів і озброєнь, як натівського зразка 4-го, 5-го і навіть 6-го покоління, так і радянських виробництв, які продані десятки-десятки мільйонів боєприпасів і сотні тисяч різних типів озброєння на зовнішніх ринках по всьому світу. Сьогодні їх отримати за гроші конкретно можна системно і ефективно протягом декількох місяців. Оце наша перспектива. Я думаю, в цій концепції повинні зіграти ці комплексні питання. Але вони не вирішать самі по собі. Я просто з практики
Все під лежачий камінь, вода не підтече. Або такі тактичні дії, або дії прохання. Тут повинні бути ініціатори програм дій, ініціатори загальних інтересів і України, і США, і Заходу, і іншого світу. І це все глибоко-глибоко проводити з лідерами і тими радниками, які впливають на ситуацію в конкретній країні або в конкретному блоці. Ну, от, говорячи про захист повітряного простору України, така цікава подія відбулася цього тижня. Європарламент, відмовився голосувати за фінансування Євроради, поки країни-члени ЄС не виділять Україні патріоти, Patriots, системи ППО. І ви казали в своїх попередніх інтерв'ю, що для того, щоб Україні фактично повністю закрити свою територію, потрібно десь 40 патріотів, і у світі їх понад 100. Відповідно, що якщо кожна країна нам дасть хоча б по одному-двох, ну, враховуючи, що ми вже якусь кількість маємо, то, в принципі, ми можемо так само відбиватися від повітряних атак, як от продемонстрував Ізраїль проти повітряної атаки з боку Ірану. Ви можете пояснити, чому так йде важко це питання з патріотами? Ну, от Німеччина терміново сказала, що дасть один з ракетами. Чому це так важко йде, враховуючи, що це ж не про ескалацію, і це вписується от в цю концепцію, що Україна не перемагає, а просто стримує ворога? В першу чергу концепція захисту своїх країн і країн НАТО. Тобто не передавати третій країні от високоточне озброєння в великій кількості. Це перша складова, тому що кожен тримає в себе. А в випадку, наприклад, нової агресії або нанесення ракетних або авіаційних ударів по країнам НАТО, зрозуміло, що ці патріоти хотіли б використовувати проти Російської Федерації. Ну, я ще раз кажу, це дуже глибоко якраз помилкова позиція. Тому що ще поки по ним ніхто не наносить, і ворога треба вбити на упередження. І якраз патріоти, які можуть працювати дуже ефективно в плані захисту всіх об'єктів і воєнних, і цивільних інфраструктур, енергетичних, ті, що дійсно, по-перше, зберігають якраз гуманітарний профіль, це життя людей, забезпечення, це святе для всіх країн світу, включаючи країни НАТО. І зрозуміло, друга ситуація, ну, часткове стримування, що Україна нехай стримує ворога, але не глобально. Це помилково ще більша позиція, тому це не тільки відносно патріота, а й інші види озброєння, що ми не повинні глобально і швидко перемогти. Це була ідея така для того, щоб Росія не застосувала ядерну зброю, не дійшла до якоїсь конкретної критичної межі її застосування. Це не працює вже сьогодні. Вже всі усвідомлюють, що такий режим дуже згубний. Тому сьогодні поряд з патріотами, я просто підказую, це не тільки патріоти, 40 штук, які ми говоримо. Це можуть бути, наприклад, і виділити США, мінімум 15, навіть 20 штук без втрати якихось своїх стратегічних проблем. Точно так же країни Британії, європейські країни, в совокупності спільно ще 20, точно, це я прямо кажу. Крім того, сам це вже 40, вже навіть ніхто інший не потрібен, це вже 40. Точно так же, сам ті, Франція виділяє десь 5-7 ще додатково. Аріси, декілька десятків, крім це Петрів, теж Німеччина, які можуть ефективно забезпечувати і балістику частково, а особливо кривати ракети, гелікоптери різних типів, літаки, от і безпілотники. Тим більше багато інших систем, які знищують безпілотники з моделями і лазерними, і потужними ракетними, але невеликими ракетами, потужними зарядами 40 калібрів, які беруть зразу до 16 штук одномоментно і знищують їх. Тобто в світі і в країнах НАТО є високотехнічна зброя ППО, знищує всіх типів ракет і літаків, безпілотників, формування електронного щита за рахунок потужних радіолокаційних систем 6-го покоління, які перекриють небо, як Ізраїль ще й краще. І це комплекс такий, який повно забезпечить всю Україну. Вона набагато більше, ніж Ізраїль. Але така кількість, така якість і комплексність отут якраз дасть переваги нам системно. А ці переваги забезпечать якраз можливість нанесення потужних ударів уже по території ворога на всіх театрах військових дій. Раз. В середніх тилах, де вони концентрують ударні сили, два. Це 40-80 кілометрів, а це беруть і Хаймерси, і інші системи от потужно. І відповідно на стратегічну глибину до 300 кілометрів. Це сам ті інші системи.
які можуть нищити аж до Криму, аж до Севастополя, точно так же по всій окупованій території. А наші безпілотники і ракети вже можуть нищити якраз і стратегічні об'єкти на території Російської Федерації. Оце сьогодні розгортання всіх сил засобів, включаючи іноземні, і власні, і нова стратегія ведення війни, не тільки оборона і безпека, і тримання рубежів. Це основна задача сьогодні, сьогоднішній день. Але на перспективу 5-7-8 місяців це перехід до цієї нової стратегії комплексу забезпечення за всіма засобами. Потужно ще підкріплення нашу ВПК повинні спрацювати. Ну і нова стратегія ведення війни. Це не тільки захист. Тому що вороги чекають, затягнуть війну, нарощують зусилля, а ми будемо тільки захищатися. І десь там маневрувати, відступати, пробувати наступати, а тут готувати три стратегічні операції. Але для того, щоб вони були успішні, ми повинні бути повнокровно озброєні і технологічно переважати ворога по багатьом стратегічних напрямках. От ви кажете, що з одного боку є оця хибна думка про те, що не можна озброювати Україну навіть системами захисту, бо це може довести Росію до крайньої точки застосування ядерної зброї. А з іншого боку, от ви обмалювали таку красиву систему, яка фактично гарантує, ну, як мінімум, цивільному населенню відносну безпеку під час війни. Все ж таки, яке вирішення от цієї контроверсійної історії, конфлікту цього? Я думаю, що тут ще раз підкреслюю, от завжди, коли, так сказати, не було наче шансів щось домовитися, або була мала кількість, або неефективність, або навіть недовіра, от завжди переважала тоді логіка глибокої роботи з конкретними партнерами. Що їм вигідно, саме головне, чи воювати з Росією напряму, чи вирішити питання в Україні на полі бою, і це їм гарантія не війни, не затрат величезних коштів, боєприпасів, ракетної техніки, саме головне, їх люди не будуть гинути. Як цинічно ми не говоримо, тому що наші хлопці гинуть на полі бою. Тому захистіть себе. Оце основна ідея при переговорах. Але як це провести? Це повинен працювати глибокий професіонал високого класу, які мають контакти з Байденом, з тим же Трампом, з тим же Сінзепіном, з прем'єром Індії, з тим же Лулу Бразилії, з Туреччиною Ердоганом і іншими всіма учасниками, які формують сьогодні стратегії позиції підтримки України, передачі цих всіх видів озброєння, стратегію формування нового світопорядку в інтересах світу і себе, перш ніж недопущення ядерної війни, і стратегію перемоги тоді в Україні. Оце комплексно, це глибока, тяжка робота. Я просто скажу, що в нас не задіяні всі професіонали високого класу, які могли б цю вести роботу. Це і стратегічні люди, які мають бачення, стратегічне мислення, мають контакти на вищих рівнях за кордоном, мають потужні дипломатичні рівні, а не ті, які тут не відпрацювали, пішли на дипломатію за кордон. Повинні працювати дипломати і політики, які мають глибокі впливи в країнах і довіру. Тоді підкріплено те стратегії наших бачення війни і перемог, їх інтересів. І відповідно механізм, як це довести, організувати і забезпечити, оце конкретне повинно працювати десятки тисяч людей. Тоді можна вирішити питання на фронті раз, а ця ось армія, але ефективних, системних, працює на всіх фронтах і з натовськими країнами, включаючи США, і з конгресменами різних партій, і з третіми країнами, які сьогодні займають іншу позицію. Я прямо скажу, в багатьох ситуаціях при переговорах, навіть з Путіним і з Медведєм, коли були проблеми початку їх війни, як переговори, та ось упереджувати їх способом жорстких аргументів. Аргументи не тільки наших власних, а й союзників наших, і сценарій розвитку війни, які наслідки будуть, і відступали кожен раз. Тому треба вміти говорити і з агресором, але зараз вже мова зброї, і мова потужних тисків на того ж Путіна. Але й вміти розмовляти з Сінзепіном, з його резонами, Луну, який тут нас постійно жізне, пам'ятає, тут активна підтримка, тут займає нейтральну позицію. Я пам'ятаю, тут возив по Києву, от він влюблявся, я був підтримувати в свій час. Давайте повернемо до того вже практичної площині. Але треба вміти з ними говорити, вміти їх переконувати, вміти їх задіювати і дати програму дій. Як правило, вони часто її не бачать. А от ми сьогодні вимушені давати їх. Але це можуть дати сильні, грамотні люди. Політики високого класу, військові, розвідники, інші потужні дипломати, наприклад, які вміють це робити вже в реальній площині.
Чому багато сильних професіоналів не задіяні, не залучені до цієї роботи? Це окрема тема розмови. Я сподіваюся, будемо мати можливість підняти її в наших наступних ефірах. Щиро вам дякую, пане Миколо, за вашу аналітику, за ваш час. Друзі, Микола Маламуш, колишній голова Служби зовнішньої розвідки, генерал армії України, був з нами на зв'язку. Подякуйте нашому гостю, будь ласка, вподобайкою, підпишіться на наш канал і обов'язково діліться своїми думками в коментарях. І до наступних зустрічей на Фабриці новин. Thank you.